Чи варто додавати фіброволокно у вапняну штукатурку, щоб збільшити міцність та зменшити тріщиноутворення? Ні, Тетяно, цього взагалі не варто робити. По декільких причин. В нас є стіна, ми з вами штукатуримо. По-перше, після завдання штукатурки вирівнювати сантиметри. Тобто, якщо ми подивимось з вами нормативи по кладці стіни, вони дуже завеликі, як для газоблоку нинішнього, але все ж таки вони присутні. Тобто, загальне відхилення від вертикалі, від горизонталі сумарно може бути до 25 мм. Тобто, так, наприклад, 15 мм по вертикалі, 10 мм по горизонталі від осі, 10 мм по горизонталі як пузо може бути, і сумарно ви можете вийти на 25 мм вверху. Тому завдання штукатурки от, вирівнювати оце, а завдання шпакльовки вирівнювати міліметри. Тому нормативи кажуть, що для штукатурки, для високоякісного оздоблення норматив один прогиб на двохметрову рейку до 2 мм. Для простої штукатурки два прогибу до 2 мм на 2-метрову рійку. Зрозуміло, так? Але потім після штукатурки все ж таки йде шпакльовка. А потім ще якесь оздоблення. Наприклад, обої з тканини, бумажні обої, стеклохолст, флізелін, латексні краски якісь. Це всі фінішні матеріали, котрі еластичні, і якщо навіть під штукатуркою буде тріщина, котра закривається шпаклівкою, то ця тріщина все одно не з'явиться на цьому оздобленні. Розумієте? Далі. В шпаклівку можна закласти малярну сітку, котра виконує роль армуючої сітки для того, щоб сховати оцю от паутинку від любого розчину. Тому що який би розчин не був, але все одно мікротріщинки вони з'являються. Якщо ми подивимось з вами норматив, то ми побачимо, що штукатурки більше ніж М50 взагалі не використовуються. Це сучасне таке ноу-хау отрицательне, коли роблять штукатурки міцніше. Ні, я на одному з старих вебінарів казав, що якщо ми подивимось на будинок в цілому як система, то виявиться, що штукатурка – це змінний елемент. Його через 5-10 років потрібно збивати і замінювати. Це як угольний фільтр. Коли ви п'єте воду, потібно кожні там 3-6 місяців міняти, змінювати. Розумієте? Так от штукатурка, вона напитує всяких поганих речовин. Речовини, запах, токсини, все оце. І тому, коли робиться ремонт в будинку, по-хорошому треба штукатурку збивати повністю і замінювати. Зрозуміло? Тому що спочатку запахи вбирають обої, наприклад, потім шпаклівка, а потім штукатурка. Тому, якщо в будинку жили на протязі декількох десятиліть, штукатурку краще збити. Вона своє відпрацювала як фільтр. Тому що волога, вона входить в стіну, але ж вона і виходить. Вона постійно проходить крізь всі ці шари. Постійно. Зрозуміло? Ось тому не треба робити штукатурку міцніше. Нема такого. Нема. От забезпечити ад'єзію до стіни? Так, це потрібно. Змочування, ґрунтовка? Так, це краще зробити. Далі, штукатурка для того, щоб зменшити тріщинообразування, вона затирається, як вібрірується, затирається. І якщо там буде фібра, а фібра, вона, якщо гарно ви її змішаєте з розчином, вона може такими тягтися прямо за тіркою, тобто буде незручно затирати, незручно працювати цією штукатуркою. Далі, вона пускай невелика, але все ж таки кошти плюс більше трудоємкість цієї штукатурки. І ось я вас підвожу до того, що не треба там ніякого фіброволокна. Я вас прошу, це не рожева таблетка від всіх болезней, розумієте? Не треба вам цього.